Мене звати Клименко Ольга, я художниця з Харкова. Хочу розповісти історію про мого коханого чоловіка Артема Азарова за позивним «Художник». Він був військовим в складі добровольчого підрозділу. Певний час я навчалась у Харківській державній академії дизайну та мистецтв. Мені багато років хотілося сюди потрапити, тут навчатися. Я думала між Київською та Харківською академією, яку обрати. Але, чомусь серце тягнуло сюди. На початку другого курсу в мене знайшли дуже важку таку хворобу, поставили дуже страшний для мене діагноз. І тоді я зрозуміла, що життя занадто коротке, щоб когось копіювати, і почала рухатися саме в своєму власному напрямку. Тут ми познайомилися з моїм коханом. Ми навчалися на спеціальності станковий живопис, факультет образотворчого мистецтва. Зараз я працюю за етюдником Артемом. Цю річ я забрала десь у квітні з академії, бо дуже хотілося, щоб раптом щось станеться, вона в мене залишилась, адже вона така пам'ятна річ. Я вже рік навчалася у портретній майстерні, і на наступний рік прийшов до цієї майстерні Артем. Мені подобалось місце біля вікна, з цим мольбертом я стояв, там було зручно, нікого не було поруч, ніхто там не штовхався, бо людей в майстерні було дуже багато саме в цій. А він стояв десь переді мною, що я постійно спостерігала, що він робить зайву спиною. Перше, що кинулось мені, це його зріст, потім я побачила його татуювання, потім я бачила його ставлення до живопису. З першого погляду видно, як людина ставиться до мистецтва. Переломним етапом стало, що він прийшов одного разу, і на його рюкзаку були прив'язані боксерські рукавиці. А мені, не знаю, десь з дитинства подобалося то реслінг, то бокс дивитися по телевізору. Тоді мене все, я бачив рукавиці, мені вже цікаво. Потім він вставляв історії з боксом, я теж якісь там пальці догори ставила, і він відповідав, з таким здивуванням, невже там дівчині подобається бокс. І так закрутилося, зав'язалось наше таке спілкування. Це виходить, що наша сюжетно-жанрова майстерня. Тут я навчалася на останньому курсі. У мене тут був живопис також. І тоді вже Артем почав в перервах приходити до мене. Ми розмовляли. Потім, коли почався диплом, ми вже тут так активно проводили час. Він казав мені якісь там поради. Я їх вислуховувала, там щось допомагав, спостерігав, завжди хвалив. Казав, як йому подобається. Класна майстерня, дуже подобаються тут вікна. Багато всяких тут було пригод студентські роки, що в мене, що, мабуть, в нього. Дуже сумую за цими рідними стінами.
недалеко від академії таке одне місце. Там перше він мене взяв за руку, потім обійми, потім поцілунок. І ну, це вже до того йшло. І коли я пішла додому, почалася така дискусія. Він почав такий список. Ти маєш розуміти так, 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 так. І тоді, якщо ти з цим згодна, ми починаємо стосунки. Я хочу, щоб ми були разом. І один з пунктів був, ти маєш розуміти, що я військовий, що я їжджу на ротації в АТО, я можу загинути, ти маєш це розуміти. Це було так. Тобто він мене з самого початку про це попередив. Але чесно мені сказати, було байдуже. У мене вже були емоції, у мене вже там ті метелики, у мене вже на сьомому небі від щастя, що мені так класно з ним, що є оця самозакоханість, є ті емоції, яких я так прагнула в своєму житті. І ну, я почула його, я погодилась на це, але в голові не було в мене думки, що людина може загинути. Я про це не думала. Ну, я ні про що не жалкую. Босик, передай Олі привіт. Привіт. Я не думала, що це буде так швидко, що я так швидко знайду ту саму людину, якою можу для себе там певною мірою назвати ідеальною. В стосунках він був дуже щирий, дуже чесний. Одразу до нього була довіра. От, він був дуже ніжний і весь час піклувався про мене. От, мені інколи навіть здавалося, що мій комфорт для нього важливіший, ніж його власний. Були такі часи, коли ми жили з ним разом, коли там я вже захворіла, от, щось він там десь кудись пішов, то на навчання, то на тренуванні, і він приходить там з квіточкою, з цукерочками, з чаями цими противовірусними. Для Артема дуже було важливо, щоб вже якісь події, от там привітання або якісь такі кроки важливі, йому важливо було, щоб все було супер красиво. Спочатку повномасштабного вторгнення бачила певні натяки, що він писав, що як все закінчиться, обов'язково поїдемо в Одесу або поїдемо кудись в гори. От такі плани в нього були. І були певні натяки, і не одразу я зрозуміла, на що він тікає. Я вже потім до себе додумала, що він хотів там зробити таке глобальне таке освідчення. От йому треба було, щоб красиво це було, щоб це запам'яталось. Але ми мали трошечки інші умови, і ніхто не знав, як це все закінчиться. Як людина, він був дуже мовчазний. Коли в нього питала, чи є в нього друзі, він казав, що друзів в нього немає. Є товариші, бойові товариші. В академії він ні з ким абсолютно не спілкувався. Йому так було легше, йому так було комфортніше. Він завжди, коли його там знайомі кудись кликали на прогулянку, він завжди якось віднікувався. Казав, що це немає часу, там не цікаво. Ну, бо дійсно йому було це не цікаво. Він хотів витрачати час саме на себе, на саморозвиток. Більше він був там, не знаю, за книгами, за музикою, за мистецтвом. Йому подобався бокс. О, Артем, быстрее!
він боксував на кандидата, якщо не помиляюсь, майстра спорту. В нього було дуже багато нагород, в мене є медалі, в мене є такі статуетки, знаєте, дають, коли нагороджують. В мене є грамоти, це все зберігається. Декілька років Артем також був тренером, він тренував бійців підрозділу. Він розумів, що це треба, що його про це попросили, що це треба зробити. Це його такий обов'язок навчати, там, підтримувати форму бійців, товаришів. З самого дитинства Артем ходив, не знаю, чи рік, чи менше, чи більше на малювання, коли вже був маленький. Це було його, він це розумів, він хотів по цьому напрямку рухатися далі. Мистецтво було з ним весь час. Коли на другому курсі він прийшов до портретної майстерні, був у нас рисунок, який вів що в мене, що Артема Нагін Роман Юрійович. Ми його дуже сильно поважаємо і поважав Артем. Він дуже вплинув як на мою стилістику, так і періодично, так з часом вплинув і на стилістику Артема. І коли він знаходив свою тему, він ставав наче одержимий, і день, ніч він завжди малював, там щось не виходило, починав спочатку, багато перероблював, поки не буде той результат, який йому хоча б трошки сподобається. Артем більше творив у стилі, скажімо так, академізм. Уділявся він, я вважаю, от саме темами композиції, які він обирав. Тобто це були або перший, другий курс теми про військове життя. А от третій курс, він більш-менш трошечки лише почав розуміти, чого він хоче від живопису, які в нього мрії. Він казав, що непогано було б, якщо б мій стиль був впізнаваним, хочеться щось своє, щоб от приходить людина, скажімо так, в якусь галерею, або на виставку, але не персонально, де є інші художники, і він бачить картину, бачить якийсь там стиль, і він такий, га, це Артем Азаров. Він завжди знаходив час і на бокс, і на живопис, і на ротації, і на стосунки, як виявилося. Я вважаю, що от саме якщо ми кажемо про майбутнє, про плани на майбутнє, він більше був до живопису. Деякі люди зі мною не погодяться, але ну, це така моя думка, що він більше бачив себе як митець, який розвивається, у якого є своя майстерня, можливо, студія, який розвиває свій живопис, який продається, який виставляється в галереях. Таке він собі бачив. Для Артема також було важливе становище в країні. Він слідкував за подіями, що були з 2014 року. Він був в них присутній.
І починаючи з 17-го року, він виїжджав в АТО. Там по одній-дві ротації було в нього на рік. Якось він це поєднував ще з навчанням, де щось треба було пропускати. Але от як він казав, що як інші зараз кажуть, з ким спілкуюся, от не можна уявити, щоб Артем, сидячи вдома, там щось малював, поки його побратими воюють. Він був небайдужий до долі своєї країни, бо це Україна, це його Харків, де він планував, як мені він казав, провести дуже тривалий час свого життя. Тут була б його сім'я, були б, можливо, колись його діти, і для нього важливо було, щоб було мирне небо над країною, в якій він живе. Артем зі своїм підрозділом тривалий час вони готувалися до повномасштабного вторгнення. 22 лютого Георгій Тарасенко, командир організації, в складі якої був Артем, написав у спільний чат повідомлення, яке я побачила, що треба, щоб всім були готові, що треба от зібрати такий рюкзак, в якому мають бути і перелік речей. Ну, Артем, він казав, що краще, щоб це все почалося, щоб це все скоріше закінчилось. Але він лише уявлявся собі на Донбасі, Луганську, але він не думав, що це кудись далі там буде. Та слышу. Ух ти ж, йолки-палки! Вже штук 20 пролетіло, не видно українського герба, точно російські. Як і всі, ми прокинулися саме від вибухів, і ну, вже було зрозуміло, що, але ну, якось в голові воно не вкладалося, і тому якогось серйозного сприйняття не було. А потім вже Артем мені каже, почалось. Перед тим, як він пішов, він наговорив мені всього-всього, що можна наговорити. І може він відчував, що це кінець, і що можливості такої сказати все, що він хоче мені сказати, не буде. Ну, я тоді навіть більшість і не усвідомила, і коли він пішов, я просто, ми попрощалися, він пішов, а я стою і дивлюся просто на двері, бо я трошечки в шоці була від його слів. У мене була знайома, вона також була в Харкові, і вона була теж одна. І вона от прийшла до нас додому, ми вже вдвох з нею чекали. До вечора ми, напевно, сиділи, поки в небі знов щось не підірвалося, ми бачили ці вибухи. Тоді вже підійшов час до того, що він каже, що є така можливість. Є автобус, він вирушає туди-то, в такий-то час. Думайте. Він нас, виходить, що евакуював цим автобусом до Дніпра, і тоді ми з ним бачилися востаннє. Я розумію, що я не можу попрощатися, от не відпускає мене. І він каже, що все буде добре, щоб я не переживала. І він не відпускав мене, я не відпускала, і весь автобус чекав, ми могли їхати. Але от, щоб відтягнути одне від одного, як магніт, було дуже важко. Коли тільки автобус поїхав, я пам'ятаю, що я просто усі вікна дивилася, виглядала його, але вже не бачила.
До 5 березня на зв'язку ми були кожен день, 5-6 повідомлень в день, як справи, як ти себе почуваєш, все добре, що там, ну, як ситуація в місті. Я писала, він на все відповідав по можливості. Це були короткі іноді відповіді, але це відповіді вже достатньо, що вона просто є. 5 березня мені позвонив командир. Він повідомив мені, що Артема більше нема. Я не знаю, як я знайшла в собі сили через ті всі всхлипування, крики і ридання. Я пам'ятаю, що я стояла і я просто впала. Я не знаю, ноги просто стали такі м'які, їх не відчувала, я просто впала. Мені хотілося, пам'ятаю, в цей момент кудись втекти. Я не знаю, я просто гола боса вийшла на двір, йшла кудись, я не знала, що робити, кому дзвонить. Пам'ятаю, як я подзвонила своїй мамі. Я не знаю, як вона розібрала мої слова тоді. Вона просто зі скоростю світу виїхала з роботи, з лівого берегу, приїхала до мене. Я розумію, що вона поруч, але мені взагалі не легше. Зараз ми знаходимося в селищі міського типу Кульнічі. 5 березня о 9 ранку тут поранили мого коханого. Тоді вони недалеко залишили свою машину і пішли до завдання. І потім сталося те, що сталося. Побратим Артем розповідав про сам мінометний обстріл. Всього прильоту було 3. Коли він перший раз його відкликнув після першого прильоту, він крикнув «Художник, порядок!». Артем відповів «Порядок!». Після другого та третього прильоту він йому кричав, але була тиша. Я його асоціюю з сонечком, а сонечко завжди світить, воно завжди зі мною, на мене дивиться. Коли я дивлюся на сонце, я немовби відчуваю його, що він спостерігає за мною, що він поруч. Ми
Він казав, що ти сильна, що я в тебе вірю, я в тебе підтримую. Я тоді вирішила, що зараз я себе сама маю підтримати, адже він мене вірив. І я думаю, що я можу для нього зробити, поки я ще на цьому світі жива, не знаю, скільки я там буду жити, от що я зараз можу зробити. Його батько займається там розробкою сайтів, дизайном сайтів. От з ним разом ми вирішили зробити такий сайт, де будуть його картини. І потім вже думаю, так, сайт – це добре, але треба якийсь блог вести, доповнювати сайт. Щось таке цікаве, що от не просто людина зайшла, почитала і все, більше нічого нового не буде, а хотілося щось ще нове і нове, там, додавати якісь там треки, які він постійно слухав, фільми, ким він надихався, що він там читав, яка література. Це все в мене є, і хотілося, щоб людина, яка зацікавиться його творчістю, його особистістю, зможе просто зайти і пізнати його не просто як художника, а загалом як людину. Мені хотілося щось ще більше, в мене кожен день я думаю, що я можу ще зробити. Я замало роблю, треба ще щось робити, поки в мене є час, поки в мене можливості, поки, можливо, на щось впливає там свіжа пам'ять, і треба це по-гарячому робити. Я думаю, що я можу ще зробити. Десь приблизно влітку я почала роботу над бюстом Артема. Бюсти робила з фотографій, дивилася відео, багато дивилася відео. Морально було це дуже важко. Навіть в перший день, коли накидала трохи глиною, вже було схоже. Тоді стало дуже сильно моторошно, страшно. Не знаю, чого я боялася. Напевно, кінцевого результату. Я робила десь впродовж місяця, і з кожним днем воно трошечки легше ставало. Мабуть, мені хотілося, щоб в такому варіанті він був у нас вдома, де він такий майже живий буде, дивитися на мене. Близько 4 місяців тому, бачачи, в якому стані картини, в якому стані вони від початку повномасштабного, коли вони були в квартирі одній на Салтівці, вони були в неналежних умовах. І я розумію, що треба срочно щось робити терміново. А робити щось терміново – це реставрація. Тоді я вирішила зробити такий якийсь глобальний пост, де я описала ситуацію, де люди скидували донати. От, і надонатили тоді певну суму, яку вистачило і на реставрацію, і от поки я зробила, там, не знаю, 13-14 рам вже замовила, їх роблять, там деяку частину вже зробили. Виставку він планував свою персональну у Гудпромлофт. У нас в академії є таке приміщення виставкове. Він казав, що це тема мужність у нашому столітті, що зараз всі ці ідеали, вони втрачені, вони перекручені. Це така моя місія, що я маю закінчити цю виставку, що я маю її доповнити своїми роботами, які будуть про мене, про нього, про повномасштабне, як я зараз себе почуваю. Без нього про це буде продовження цієї серії, і я якось почала цим, скажімо так, жити. Меня именно вдохновил диалог с разбившимся канатоходцем, где тот, умирая, начал говорить о Боге и услышал в ответ, что нет никакого Бога, сказал, ну тогда, наверное, там вся моя жизнь и смерть, это там, бессмыслица и тщетная. Ну, Заратустра ему ответил, не совсем так, ты сделал себе из опасности ремесло, а за это нельзя презирать. Мне хочется через человека, идущего по канату, показать усредненный образ личности, которая выбрала себе опасность в качестве ремесла, которая бросила мирское, бросила сытую, размеренную жизнь,
там, уверенность в завтрашнем дне, ну вот колоски это все символизируют, вот он их отбрасывает и выбирает себе такую вот скользкую дорожку, с которой может в любой момент упасть и разбиться. Десь приблизно в листопаді Артем почав задумувати роботу, яка в майбутньому здобула назву «Канатоходець». На жаль, перенести роботу на формат, вийти за рамки цифрового ескізу, який він намалював на планшеті графічному своєму, в нього він не встиг. Робити було дуже важко, бо мені здавалося, якщо я закінчу цю роботу, я начебто попрощаюся з ним і я розтягую весь цей процес, от, щоб побільше його відчувати, хоча розумію, що робота залишиться зі мною, я буду на неї дивитися, але для мене цінний і вартісний саме от цей процес. Цим я зараз живу, цим я зараз надихаюсь, от, збираю собі таку команду, бо, ну, я не знаю, якщо в мене все відберуть, от, заберуть картини, заберуть, не знаю, в мене нічого не буде, я все рівно буду не сидіти на місці, мені треба щось робити, бо коли ми його ховали, я йому дала, дивлячись останні в очі, я йому пообіцяла, що ті мрії, про які ти мені казав, ті плани, які ми будували, я їх здійснюю, і наразі я цим займаюся.